Про українську армію, її шлях до однієї з найсильніших в світі та про наші перспективи членства в Альянсі поговоримо з військовим експертом Українського інституту майбутнього Іваном Ступаком. Він сьогодні гість нашої студії. Я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що запросили. Ну, от, власне, як ми побачили з сюжета Міші Манелюка, що тоді, в 2008 році, в Бухаресті сказали, що ну, країна є, армії нема. Як вас брати в НАТО? То сьогодні вже навіть експерти закордонні кажуть, що українська армія одна з найсильніших в Європі. Ви з цим погоджуєтесь? Ну, армія дійсно сильна. Давай так, це 15-те місце, я не знаю, за якими критеріями вибирали його, але за рівнем досвіду, ну, наша армія найкраща. Це ще раз, це не просто там закидацтво, там, да, шапками, що там, ой, ми найкращі. Дійсно, найкраще, такого досвіду немає. Я певно, що після війни і західні країни будуть приїздити до нас, і представники країн там Центральної Азії, Близького Сходу будуть виписувати наших військових для того, щоб вони навчили своїх там на армію, навчіть, будь ласка, як треба воювати. Дійсно, за рівнем забезпечення ми не дотягуємо. У нас є там частково Радянський Союз, є пострадянська техніка, є вкрадена російська техніка, є закордонна техніка. От, наприклад, система протиповітряної оборони. Хто в ліс, то по дрова, але це працює. Да? Там радянська, російська, там якісь там західні зразки. Але це все працює, але ну, треба якісь стандарти, стандартизація. І цей шлях ще нам потрібно пройти. А якщо от порівняти, ну, звісно, що з 2008 року по 23-й багато чого змінилося. А якщо порівняти от останні 500 днів війни з 24 лютого 22-го року по сьогоднішній день, як трансформувалася наша армія? Наскільки вона виросла? Ви знаєте, то, що я бачу зараз, це війна, це компіляція війни 1914 року, плюс суть там війни 21-го століття. Ті ж самі траншеї, ті ж самі артилерійські обстріли, ті ж самі загороджувальні якісь там інженерні конструкції, колючий дріт, мінні поля, але й дрони. Дрони, спостерігачі, дрон-розвідувальні дрони, дрони-камікадзе, дрони-ударні, дрони-ФІПІВІ, які там пілот керує їм, він теж камікадзе. Тобто це дійсно армія змінилася, і такого досвіду, ще раз, немає в жодній армії світу. Окей, склад людей в Китаї більше, питань нема. Там, може, в Сполучених Штатах теж більше. Насиченість різними сучасними фішками, гаджетами там більше. Але досвід, ти його не придбаєш. Ти його не завантажиш з інтернету, ти його просто так не вивчиш з підручника. Його треба, можна, вірніше, отримати тільки на полі бою. І він є зараз тільки у наших військових. Точка. Ну, до речі, ви згадали дрони, тому що цю війну називають війною технологій. Наскільки ми просунулися от в цих технологіях, тому що ми теж виробляємо вже дрони? Ну, дивіться, наші військові адаптуються прямо на ходу. Да? Спочатку у нас які дрони були? Ну, це тільки Байрактар, да? Але, на жаль, ну, є у Росії така чорна магія, це радіоелектронна боротьба, є протиповітряна оборона, яка повністю знищила цю нашу перевагу невелику. Потім ми звернули увагу на маленькі дрони, середні дрони, дрони, які можуть скидати один боєприпас, два боєприпаси, там, здається, трішки більше, навіть до 10, здається, да. Є дрони ці з FPV, коли оператор керує в режимі реального часу. Вартість там $500 його, але знищує танк вартістю 4,5 мільйона доларів. Ну, тобто, я думаю, що профіт дуже великий. І ось в цьому, дійсно, наша армія зараз переважає. Але росіяни, бо треба це відзначити, вони теж намагаються наздогнати саме за рахунок співпраці з окремими китайськими компаніями, які передають їм дрони, маленькі, великі, середні, і вони теж зараз це активно використовують. Зараз після візиту президента нашого в Туреччину почали говорити про те, що в Україні починають будувати завод з виробництва Байрактарів. Також буде майданчик, де будуть ремонтувати леопарди. А взагалі, наскільки от зараз ми інвестиційно привабливі для того, щоб будувати на нашій території от військові заводи? Ну, дивіться, давайте так, якщо по танкам, то ми бачимо, що ми привабливі, да, європейські країни, Німеччина. Вона прорахувала всі ризики, розуміє, що росіяни будуть стріляти, можливо, вони все прорахували, можливо, там, ну, неможливо, а швидше за все є там забезпечення протиповітряної оборони цього об'єкту. Але що стосується заводу з виготовлення безпілотників компанії «Байрактар». Ця компанія належить зятю
президента Ердогана. І мені дуже сподобалася вчора реакція росіян на цю новину, де вони сказали, ну, Туреччина може робити все, що завгодно, там, хай де хоче, там розміщує, але ми сподіваємося, що ця техніка не буде використовуватися проти Росії, проти Москви, ха-ха-ха. Ну, звісно, що вона буде використовуватися. І Росія нічого не може з цим зробити, оскільки капітально, кардинально залежить від позиції президента Туреччини Ердогана, від Турецької республіки, оскільки це великий хаб для переміщення великої кількості товарів з Євросоюзу до Російської Федерації. Російські компанії там релокуються, вони розміщуються, частково їх обмежують, але тим не менш Туреччина дуже важлива для росіян, і вони просто нічого не можуть з цим зробити, вони змушені це терпіти. А ти той досвід, який от ми зараз отримуємо і на полі бою, взагалі в роботі з технікою, наскільки він може вплинути на наше ОВПК? Наскільки ми зможемо більше робити всього? Тому що, ну, наскільки я знаю, от тільки за минулий місяць боєприпасів зробили більше, ніж за минулий рік. Да. Коли у нас почнуть з'являтися нові види озброєння, але вже нашого виробництва? Ну, звісно, це буде вже після війни. Зараз це робиться в такому аварійному режимі. Ми не знаємо, яким чином, там, на території яких країн, можливо, це виготовляється, але в аварійному режимі. Після війни, я більш ніж певний, повинна бути велика масштабна програма про виробництво власних боєприпасів, техніки. На моє переконання, два ключові моменти. Перше, виносяться всі військово-промислові об'єкти за межі столиці інших міст, вони не повинні бути в центрі. Ми вже побачили, що коли ворог атакує ці військові об'єкти, страждають цивільні в першу чергу. А по-друге, всі ці об'єкти повинні піти під землю максимально глибоко, наскільки це можливо. У наших метробудівців є шалений досвід будівництва, наприклад, станції метро «Арсенальна». Виправте мене, там, здається, 100 метрів залягання. Тому там найбільш буде безпечно і в різних локаціях. Зараз ми вже всі чекаємо, коли почнуть навчатися і наші пілоти на F-16, і чекаємо, власне, і ці літаки бойові. Вже є рішення у передачі нам касетних снарядів. Як ви вважаєте, а що от ще на порядку денному, що ще ми можемо отримати від Сполучених Штатів для того, щоб підсилити нашу армію? Можемо чи хотіли б? Ну, хотіли б ми, наприклад... Хотіли б, тому що от навіть військові кажуть, що цей список, він доволі ще великий, що можна отримати, а от найближчим часом, що б ще вони могли нам дати? Ну, нам потрібні гелікоптери. Нам потрібно багато гелікоптерів. Росіяни саме за рахунок гелікоптерів стримують наші наступальні дії. Поясню, коли ці гелікоптери, вони зависають над головами російських військових, вони на відстані там десь 8 кілометрів бачать нашу техніку, і вони знищують ракетними ударами. А ми нічого не можемо зробити, ну, здебільшого. Да, там є окремі успіхи, але саме завдяки авіації, яка висить над їхніми головами, вони там забезпечують максимальну безпеку для своїх позицій. Якщо над головами наших військових немає наших гелікоптерів, там є російські ракети. А стосовно касетних снарядів, тому що от в Кремлі відреагували, сказали, що, ну, це негуманно і неправильно, але самі використовують касетні боєприпаси, використовують хімічну зброю. Як вони тепер відреагують на те, що от ми отримаємо ці боєприпаси, будуть знову лякати своєю ядерною зброєю? А бідно, для них це дуже-дуже образливо. Дивіться, дуже зручно використовувати, ну, проти ворога якісь засоби, які у нього немає. Ну, це, звісно, класно. От зараз вони використовують проти нас все, що ви там перелічили. А коли у нас тепер з'являється, для них це дуже-дуже неприємно. Я бачив буквально позавчора на одному з федеральних каналів, коли вони з такими обличчями, таке враження, що вони вже всі мертві там. І вони розмовляють, що все, тепер їде до України касетні боєприпаси, це дуже потужна зброя, це дійсно боєприпас один накриває територію в декілька футбольних полів. Є такий коефіцієнт 1 до 10. Да? Один касетний боєприпас дорівнює 10 стандартним по рівню ураження. І це важка техніка, і це люди, і цього дійсно зараз нам не вистачає. Чому Сполучені Штати так сильно вагалися? Вони апелюють тим, що, по-перше, це заборонено конвенцією міжнародною, до якої США і Україна не приєдналися. Ну, це такий офтоп. А по-друге, кажуть, що боєприпаси мають властивість не розриватися. Тут вони розлітаються, і певний відсоток у американських боєприпасів 2% не розриваються. І кажуть, що потім це буде забруднена територія в мінному вираженні. Ну, слухайте, у нас територія також настільки забруднена мінами російськими, які розкидаються. То ще невеличкий відсоток касетних боєприпасів. Я не думаю, що це буде проблема. Тим паче, що наші військові сказали, ми будемо фіксувати всі
ділянки території, де використовувалися ці боєприпаси, щоб потім знати, що розміновувати. Ви вже зазначили, що наші військові безпосередньо аеророзвідка, які займаються цим, вони будуть привабливі саме як інструктори для того, щоб поділитися своїм досвідом. А чи будуть вони привабливими для військових НАТО? Ну, звісно, звісно, дивіться, для всіх країн, незалежно від там географії, там, не знаю, там Латинська Америка, Північна Америка, Азія, для всіх буде цікаво отримати цей досвід. І вони будуть готові виписувати, ну, контрактувати наших військових, організувати їм там, там контракти на переїзд, там 1, 2, 3, 10, 30% військових, перепрошую, для того, щоб вони приїздили в відрядження, там, не знаю, на місяць, на півроку, на два роки, і готували місцеві збройні сили, з врахуванням того досвіду, який отримали наші військові. Це бої в міських умовах, це бої, це розмінування, це штурм позицій ворога. Тобто це останній раз було під час Другої світової війни. Після цього окопів не було вже. А повітряні сили і ті ж протиповітряні? Звісно, радіоелектронна боротьба у росіян – це дійсно така чорна магія, проти якої дуже-дуже важко протистояти, проти повітряна оборона сильна, С-300, С-400, ці панцирі. І наші військові знаходять лазівки, де там обходити їх, де їх нейтралізувати, як виявляти, як знищувати там дронами або там наведенням якимось артилерійським. Тобто це все дуже-дуже важливо. Цей досвід, ще раз, його не можна там в підручнику десь придбати, тільки безпосередньо від людей, які це бачили і своїми руками це все робили. Теж збиття кінжала, який збили вже декілька разів, декілька ракет збили, і росіяни били себе в груди, що це єдина ракета в світі, яку не можна збити, а виходить, що можна і ще й старою системою ППО. А тепер зауважте, да, спочатку Сполучені Штати теж переживали, що патріоти спрацюють, не спрацюють. Такого бойового досвіду не було. Да, там, ну, Афганістан, Ірак – це не той досвід. І коли було перше збиття, спочатку росіяни не вірили, вони там заперечували, потім все ж таки довелося визнати. І десь за три тижні після цієї події президент Путін робив там виступ, розказував про чергову зброю, перелічував там циркони, якісь ракети, але серед того переліку аналогів нет. Вже кінжалів не було. Тобто він зрозумів, що кінжал можна вже не називати. Наскільки тоді російське озброєння буде взагалі цікаве для інших країн? Вже не цікаво. Вже не цікаво. Дивіться, в чому фішка була російської зброї? Її купляли ті країни, в які не продавали країни Заходу. От, наприклад, да, там Сполучені Штати Європи не продавали в кавказькі країни в окремі. Через що? Порушення прав, наприклад, там, меншин, там, недотримання якихось демократичних стандартів. Вони не продають, росіяни кажуть, ми продамо, ми готові продати. Хочете, як хочете, можемо все це без знал, можемо частково за кеш, да, можемо там бартером зробити. Хочете з відкатом, без відката, тобто будь-які опції. І ось ці країни купляли. А зараз вони бачать, нащо купляти танк за 4 мільйони доларів, коли він горить, як свічка в церкві, від джавеліну вартістю там, 170 тисяч доларів. І останнє, вони всі бачать, українці здебільшого б'ють росіян тією ж самою технікою. Російською, радянською, вкрадено російською, пострадянською. Іноземних зброї не так, що багато. І всі країни розуміють, що справа може не в зброї. Справа в організації, справа в навчанні. Школа, військова школа українська виходить так, що вона набагато краща, ніж російська. Це тактика, стратегія. Ну, пан Залужний, це яскравий приклад. Давайте поговоримо далі про топ-тему. Це дводенний саміт НАТО в Вільнюсі. Про очікування, про те, що ми можемо отримати або не можемо. Але спочатку невеликий сюжет. В Альянсі розділилися думки, пише сьогодні західна преса, і натякає, що серед країн НАТО є і група держав, які виступають за передачу запрошення Україні просто цими днями під час саміту. І кілька скептиків, які вважають, що робити це ще зарано. Серед них називають і Німеччину, і несподівано Сполучені Штати. Чи так це насправді? І які аргументи та контраргументи є у Вашингтоні? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясовував всі деталі. І з самого початку було зрозуміло, цей саміт, він не про членство в НАТО із завтрашнього числа. Це говорив Байден, це визнав Зеленський. Ілюзій не було. Поки не закінчилася війна, Україну в Альянс не приймуть. Але багато союзників України прагнуть іншого, чіткого таймлайну щодо дій, коли війна закінчиться. Або навіть автоматичного членства, коли цей момент настане. А оскільки це не найдійніша гарантія, що Росія більше не нападе.
А у Києві прагнуть ще й чітких документально зафіксованих гарантій безпеки на період, поки бої йдуть. Але позиції американської адміністрації її кілька разів озвучували, що називається off-record, а зараз агентство Reuters уперше пише про це публічно, що у Вашингтоні не хочуть змішувати ці питання. Перспективи членства окремо, а дискусії щодо гарантій безпеки окремо. Більше того, не в рамках НАТО, де потрібен консенсус, а його може і не бути, а на рівні Великої Сімки. З дипломатичних джерел вже просочилася інформація, що це може бути навіть не один документ, а серія двосторонніх угод між Києвом і кожною з країн G7. Де не буде принципу колективної оборони, який є у статуті НАТО, але буде детально розписано зобов'язання допомагати зброєю, грошима, підготовкою солдатів, організацією української оборонної промисловості. Хтось може одне, хтось інше. Тому і угода планується не єдина, а 7 різних. Така собі модифікована ізраїльська модель, про яку останнім часом багато говорять. І до цього у Вашингтоні заперечень немає, адже кожен партнер дасть, що зможе. Інша історія щодо членства в НАТО, і тут позиція більш, ну, скажу так, обережна. Через ЗМІ, які багато про це пишуть останніми днями, посилаючись на джерела в американській адміністрації, чиновники Білого Дому постійно дають сигнали, що, на думку Вашингтона, поки триває війна, США вважають правильним не гарантувати Україні автоматичне членство в НАТО і не давати обіцянку щодо конкретних строків без проведення глибоких реформ. Публічно про це мав сказати особисто президент. Від будь-кого іншого цей меседж не міг прозвучати. Ну і тому, як підтвердили мені американські колеги, це навіть не телекомпанія CNN, а саме Білий Дім вийшов із великою пропозицією організувати інтерв'ю Байдена для CNN. І в розмові з Фарідом Захарією президент США якраз і сказав важливі слова. Послухайте. I don't think it's ready for membership in NATO, but here's the deal. Я не думаю, що Україна готова бути членом НАТО. І ось в чому ситуація. Я витратив так багато часу, щоб добитися єдності в НАТО, оскільки Путін мав на меті, коли посилав 85 тисяч своїх вояків в Україну, розколоти альянс. Думаю, і розвідка так вважає, що він був впевнений, що це розколе НАТО. Єдність є критичною, але не думаю, що є одноголосність НАТО чи брати Україну до натівської родини зараз. Тут варто почути від Байдена це слово «now», тобто приймати Україну, він вважає, зарано саме зараз, поки йде війна. Бо у Білому домі прагнуть, і це звучить досить часто, уникнути втягування Штатів у війну. По суті, уникнути Третьої світової. Тут, звісно, явно можуть бути інші аргументи і фактор виборів. Є факт, про який мало говорять. Це те, що ратифікацію заявки України на членство в НАТО має ще провести Сенат. Тут мають більшість республіканці. І велике питання, чи набереться голосів, чи не вирішить радикальна частина партії Трампа саботувати. Хоча, знаєте, європейські парламентарії, які перед самітом НАТО якраз проводили консультації, тут, в Конгресі, кажуть, що почули чітке «так» щодо підтримки шляху України в НАТО. Важлива інформація, ну ось, послухайте. Після кількох візитів до різних столиць я був в Вашингтоні 4 рази і щоразу відчував підтримку. Ідею відкрити шлях України до НАТО підтримують багато конгресменів і сенаторів на Капітолійському пагорбі. Але навіть якщо протягом цих двох днів Байден і не змінить свою позицію, ну, а він не Трамп, який міг щось вирішити у вирі емоцій, чинний президент США завжди їде на будь-які саміти із заздалегідь погодженим баченням, із вікном компромісів, то для України відсутність чіткого «так» щодо НАТО не зменшить, а навпаки збільшить військову підтримку, впевнений генерал Ходжес. Людина дуже проукраїнська і дуже поінформована. Пряма мова. Незалежно від членства в НАТО, країни Альянсу і півсотні держав, які входять до Рамштайнської групи, шукатимуть способи продовжувати підтримку боєприпасами, обладнанням, зброєю, а також надавати дипломатичну і розвідувальну підтримку. Українці знають, що захищають свою батьківщину, свої родини. Тому я дуже впевнений, що вони, попри політику, продовжуватимуть воювати, як і раніше. Ключовим на цьому етапі Ходжес вважає виділення Україні «Атакамс». І американська преса цими днями якраз пише, що це рішення начебто погоджене на різних рівнях в американських урядових структурах. Але чекають відмашки від першої особи, від президента Байдена.
Знаєте, США дуже часто відкладають ключові оголошення на день важливих подій. Тому, думаю, варто просто дочекатися завтрашнього дня, дня засідання Ради Україна-НАТО і, ймовірно, серйозних новин щодо зброї. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, ну от, власне, де-факто ми вже в НАТО, так? За озброєнням, за підготовкою, ну, плюс-мінус. Але де-юре, ну, все, що ми маємо, це от чутки якісь, якісь сподівання. І не маємо конкретного «ні», але не маємо конкретного «так». Все вірно. Чому так відбувається? Дивіться, я все пояснив, дивіться. З точки зору бойового досвіду питань нема. Ми краще, ніж там всі армії країн, членів Альянсу, 100%, беззаперечно. Але, ну давай так, ну у нас же не 100% західна європейська техніка натівська. Ні, ні, треба переозброюватися. Не всі військові вміють керувати там леопардами, абрамс, ну, там, ну да, там челенджерами, тільки невеликий кластер наших військових. Тактику, стратегію проходили навчання невелика кількість людей на Заході, там, ну, в порівнянні, ну, в відсотковому вираженні. Крім того, є багато інших різних моментів, які стосуються Альянсу. Це не просто про військові. О, наші військові, вони одягнуті, як натівці, все, клас. Ні. Там є внутрішня система прийняття рішень, логістика, озброєння, переміщення, англійська мова. Ну, на секундочку, англійська мова. Я постійно про це кажу. Для багатьох це здається, це ерунда, але насправді, от давай так, уявимо собі, от сьогодні нас приймають в НАТО, да, а завтра, там, наприклад, десь з Брюсселю телефонують, не знаю, там, умовно, десь в Житомирську область і починають щось просити на англійській мові. Скільки людей там зможуть відповісти і там, там, Сережа, підійди до слухавки, тут щось питають, я не знаю, що він хоче. Тобто це питання велике. Крім того, є окрема історія з баченням західних країн, як повинні виглядати взагалі вся армія, вся її структура, Міністерство оборони, правоохоронні спеціальні органи теж сюди вкладаються, політичні аспекти. Тобто там багато-багато історій, які нам треба зробити. Це не означає, якщо ми зараз стрибнемо в НАТО, то ми можемо нічого вже не робити. Це домашнє завдання, яке доведеться зробити в будь-якому випадку, можливо, вже там після прийняття в НАТО. А який термін взагалі? Скільки це треба буде перероблювати? Не буде, от як в 2008 році, що ми почекаємо, поки ви це зробите, а потім ми подивимося? Ну, дивіться, тут же залежить від політичної складової. Якщо є воля і бажання у політичної керівництва все робити швидко, все будуть робити максимально швидко, наскільки це можливо. Якщо десь на якихось моментах не погоджуються, починає пробуксовка, починає там непорозуміння, ой, ми так не будемо, ми так не хочемо, давайте відкладемо, і це буде відтерміновувати. Тобто тут потрібна велика політична воля робити прямо зараз і ось все, що необхідно. Ну, от як ми бачимо, політичної волі немає. Байден каже, що не на часі. До нього приєднується і Німеччина. Дивіться, там всі рішення приймаються не просто там більшість, да, або там 70%, повинні 100% проголосувати. Ми знаємо вже щонайменше позицію Угорщини, яка буде саботувати, казати, що ні, недоречно, не на часі. Сполучені Штати, вони теж розуміють, що вони не можуть ламати через коліно своїх союзників. Вони так їх ламають, там озброєння велике дають, німців зламали з танками, давайте танки в Україні. І, а далі ламати це вже буде роз'єднання союзників. Те, на що очікує Російська Федерація. Тому Байден тут і швидше за все йде на зустріч західним країнам і, можливо, там для того, щоб підсолодити цю історію, можуть нам передати якесь серйозне озброєння, ті ж атакамси, да, щоб, о, ну окей, немає зараз там членства, а зато є атакамси. Ну, для нас на даному етапі це, мабуть, важливіше. Ну, от як і сказав Байден в матеріалі Дмитра Анопченка, що от він дуже довго працював над цією єдністю НАТО. Чи є зараз в Альянсі ця єдність? Ця єдність забезпечується драйвером Сполучені Штати, Великобританії, які в окремих моментах взяли на себе всю відповідальність за те, щоб допомагати Україні. Багато країн, вони чекали в такій позиції, ну, подивимося, що там буде, як воно буде. Росія – великий партнер, це великі гроші. Ну, не забуваємо, Росія вливала
шалені гроші, які заробляли в Європі, потім вливали знову в Європу маєтки, нерухомість, рухоме майно якесь, предмети розкоші. Це все було, і для багатьох європейських країн це було клас, супер, готелі були заповнені постійно, да? Всі пляжі, всі одяги, це росіяни, літаки купляли росіяни, автомобілі розкішні купляли росіяни. Зараз цього немає, і був такий період турбулентності, а що робити далі? Зараз вони звикли, що ну окей, газу російського немає, нафту немає, не також і критично. Але ось все одно драйвером виступають і Сполучені Штати, і Великобританія. Ну от як Діма в своєму матеріалі зазначив, що Байден все одно поїде, він уже приїхав на саміт НАТО з вікном можливостей. Можливо, не це буде трохи пізніше, але от ми все одно для вас щось приготували. І буде зустріч, вже є інформація, що буде зустріч Зеленського з Байденом, відбудеться вона, скоріш за все, завтра. Що може Байден запропонувати? Про що вони будуть говорити? Зараз важко сказати. Ми просто з вами гадаємо пальцем в небо, оскільки правильно ваш кореспондент сказав, завжди є якісь варіанти там А, Б, С, або там позитивний, нейтральний, негативний, і якісь плани. Якщо ситуація там йде позитивно, позитивний план. Да? Якщо ситуація там неможливо переконати союзників, дістаємо нейтральний план. І завжди є куди відступати. Тобто ніхто не приїжджає з однією установкою, що так, ми оце робимо, а якщо ні, ой, тоді не знаємо. Ну ми ж не росіяни, і європейці не росіяни, які там з одним планом за три дні взяти Київ, а якщо ні. Ну, тоді ми не знаємо, будемо імпровізувати. Ніхто там імпровізувати не буде. Все буде вивірено, все буде чітко і все буде зрозуміло для нас. Одна з причин, чому не зараз в НАТО, це те, що на нашій території триває війна. Як ви вважаєте, враховуючи це, чи буде Путін спеціально затягувати війну і робити такий заморожений конфлікт? Так, да, він буде намагатися цю історію зробити при умові, що він залишається на там, своїй посаді, в Кремлі. Навіть на фронтах може все затихнути, але обстріли шахедами, на жаль, які зараз це виробництво вони виготовляють, ну, верніше, завершують виробництво в Татарстані, це може постійно підтримувати ці бойові дії на якомусь там градусі невеликому, там регулярні обстріли, там, не знаю, по 20-30 шахедів, і буде вважатися, що війна не завершена, і що Україна війну завершила, і вступати в альянс ще рано. До речі, 23 країни, члени Альянсу, виступають за те, щоб ми вступили все-таки в Альянс. Вони матимуть ну, перевагу в цій дискусії? 100% рішення повинно бути. На жаль, всі члени країни, всі члени Альянсу повинні проголосувати. Якщо там змінять позицію, там, наприклад, формати голосування, там переважна більшість, питань нема. Це було б максимально класно для нас. Але там консенсус 100% повинні проголосувати. І це дійсно дуже гальмує. Ми бачимо, що Угорщина, вона буде 100% гальмувати. А щодо решти країн, ми не знаємо їхньої позиції. Можливо, в них теж є претензії до України. Там, не знаю, з приводу якогось закону, да? Змініть це, виправте те, а потім вже подивимося. Альянс не готовий нас приймати, чи не готовий воювати з Росією? З Росією. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, фантазуємо, всі голосують там за Україну, вступаємо, то це означає, що завтра, там, 12-го числа, там військовослужбовець з Алабами або там, не знаю, десь з Лондона повинен зібратися і їхати в Бахмут. Що для нього таке Бахмут? Що для нього там, не знаю, Запорізька область? Він не може з першого разу сказати, де Запорізька область знаходиться. Як це пояснити тим країнам, чого вони повинні воювати проти Російської Федерації? І це буде третя світова, дійсно. Якщо не членство в НАТО, то які гарантії ми можемо отримати? Розміщення на території України окремих військових виробництв потужних. Ми вже бачимо, казали з вами, це Байрактари, танки, запасні частини, боєприпаси, які можуть виготовлятися. Це щоб 100% бути впевнені, що у нас, нашими руками, виготовляється певна кількість зброї, яке нам необхідне. І гарантії від кожної країни. Давайте так. Альянс – це добре, але всі рішення суттєві приймають коаліція країн-членів Альянсу. Тобто окремі країни збираються, от, наприклад, Польща, країни Балтії, домовилися, там, передали Україні там, гелікоптери, артилерійські системи, літаки, ну, там, звісно, там, по узгодженню з Сполученими Штатами. Тобто оці ось речі, правильно кореспондент ваш сказав, хтось там буде відповідати, наприклад, за артилерійські там, системи, да, будуть нам виготовляти. Сполучені Штати можуть на себе взяти, да, наприклад, там, хаймарси, боєприпаси до хаймарсів, до патріотів. Нам це дуже важливо, ми постійно їх потребуємо. І от за кожним буде закріплена якась там ділянка роботи, і нам будуть в цьому допомагати.
А якщо розглянути такі моделі, наприклад, як ізраїльська, або модель Південної Кореї, або японська, вони нам зможуть підійти? Чи тут абсолютно інший підхід? Я думаю, то дивіться, зараз у нас йде велика війна з надзвичайно великою країною, по розмірах маю на увазі, по території. Країна, яка має на своєму озброєнні 1500 розгорнутих ядерних боєголовок, а загалом загальна кількість там 5800, під 6 тисяч, тобто на секундочку. Да? Навіть у Ізраїлі, у якого є проблеми з Іраном, там немає такої кількості ядерних зарядів, найбільша кількість зарядів. Тому я думаю, що для нас буде окрема там програма, враховуючи ось всю цю історію, враховуючи виготовлення безпілотників російських, враховуючи російську здатність обходити санкції, я думаю, там щось буде окреме. Минулого тижня Володимир Зеленський провів кілька зустрічей і в Києві, і за кордоном. Як ви вважаєте, наскільки ці зустрічі вплинуть на певні рішення на саміті? Все це буде впливати. Дивіться, навіть зараз, в останні години, і навіть десь кулуарно будуть узгоджуватися рішення. Навіть вночі, я впевнений, там і о третій ночі наші дипломати будуть до останнього намагатися когось переконати, прописати в якихось там драфтах, да, там, нотатках, там більше якихось пропозицій. Там, ні, та ні, три це мало, давай ще там цей. Будуть узгоджувати, щось викреслювати, щось додавати, але ця робота буде тривати до останньої хвилини перед тим, як там буде відбуватися зустріч президента України та Байдена. Тобто фінального рішення? Я думаю, що ні. Це ж якраз і можливість для всіх дипломатів, для наших політиків спілкуватися безпосередньо. Одна справа, коли там умовно в WhatsApp спілкуєшся, да, там, ну, поспілкувалися все, а інша справа, коли ви зустрілися, навіть десь умовно там, в курілки, да, там, і ви спілкуєтесь на цю тему, і є можливість переконати опонента, навіть не опонента, партнера, що треба доповнити. Тут ну, не вистачає цьому переліку, ми хочемо більше, і ви можете більше. Давайте доповнимо. Ну, давай, добре. І підписали. Ну, до речі, ще один такий дуже цікавий момент, коли Володимир Зеленський був в Туреччині, і під час прес-конференції його з Ердоганом, Ердоган сказав, що Україна заслуговує на те, щоб бути в НАТО. Так. Як ви вважаєте, це такий от політичний ляпас Путіну? Є таган в спину. Є таган спину, особисто Путін. Ну, до речі, російська спина доволі широка, щоб порівняти ще не один єтаган або там щось ще інше. Звільнення наших хлопців-азовців. Раз єтаган, да? Погодження Швеції на вступ в Альянс. Два єтаган, да? Ось. Україна теж заслуговує. Звісно, там за цією східною мудрістю криється, що заслуговує, але там, можливо, не на часі. Заслуговує, але трішки пізніше. Тобто все може бути. Але це теж такий собі третій ятаган в спину Російської Федерації. І, до речі, вони змушені от, офіційно мовчати на цю тему. Просто вони не знають, що відповісти. Ну, дійсно, я вчора моніторив. Нічого. Так, в мережі там воєнкори, вони там просто вибухають, там, і турки погані, і треба там йти на війну, захоплювати. Куди вони збираються йти захоплювати? Кого? Коли вони б'ються за Кліщівку і там радіють, що ще вона не захоплена? Ну, ось такі мрії у великої країни, начебто, здавалося. Дякую вам дуже за цю цікаву розмову. На жаль, наш час добігає кінця. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.